Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор Парижу 2024 з легкої атлетики зі стрибків висоту серед жінок Ярослава Могучих продовжує донатити і допомагати Збройним силам України на аукціоні Кубок Героїв. За 300 тисяч гривень було продано її олімпійський номер, а кошти у рамках проєкту Ukrainian Sports Clinic пішли на відновлення військових. Наразі вона розглядає питання передати на благодійні аукціони свої картини. Тим часом Могучих разом з олімпійською чемпіонкою з бігу на дистанцію 800 метрів британкою Кіллі Ходжікінсон та олімпійською чемпіонкою в змішаній естафеті 4x400 метрів нідерландкою Фемке Бол увійшли до шорт-листа спортсменок, які будуть боротися за звання атлетка року в Європі. Церемонія нагородження відбудеться 26 жовтня. Як будемо грати і чого очікувати від команди у поєдинку третього туру Ліги Націй групи B1 проти Грузії у передматчевому інтерв'ю стисло поділився головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров. Ми програли два перші поєдинки. Звичайно, ми маємо показати інший рівень, іншу віру в результат. Говорячи про Лігу Націй, то вона прийшла на заміну товариським матчам, коли тренерам було легше перевіряти кандидатів. Тепер ці ігри офіційні. Гравці розуміють, що кожен матч на рівні національної збірної – велика подія для нашої країни. У наступних двох матчах ми не можемо говорити лише про результат, але і маємо говорити про бажання, завзятість. Те, як ми граємо за країну. Для мене Ліга Націй – це більше підготовка до кваліфікації. Але, звичайно, цей турнір також дає шанс потрапити у плей-офф відбору на чемпіонат світу. На жаль, ми поступилися, але ми намагалися перемогти. Так, ми програли дві зустрічі, але ми дивимося вперед. Звичайно, завтра ми намагатимемося виграти матч проти Грузії, показати наш рівень. Очікувано і прогнозовано, що правда, можливо, не так боляче. Баскетболісти Дніпра з тріскучої поразки 71-114 у Польщі від тамтешнього клубу «Анвіл» стартували у груповому етапі Кубка Європи «ФІБА». Якщо відняти від цього доробок у 19 очок Олександра Мішули, який в останню мить тимчасово приєднався до дніпровців, то сумно, а то і страшно стає взагалі. Звісно, підопічні Володимира Коваля за таких обставин після першого туру замикають турнірну таблицю квартету «Ді». А в наступному номінально-домашньому поєдинку 16 жовтня їхнім суперником буде португальський «Спортінг», який паралельно в гостях також, втім скромніше, 69-82 поступився італійському «Динамо Сасарі». Понад 400 учасників з 12 регіонів держави взяли участь у змаганнях Кубка України з кіокушин карате, які ось вже більше десятиліття щорічно приймає Дніпро. З усіма сімома своїми дітьми, щоб взяти участь у змаганнях Кубка України з кіокушин карате, який ось вже більше десятиліття щорічно приймає Дніпро, завітала сім'я Андрія Тищенка і Христини Юшкевич з Києва. Попри те, що вони усі фанатично по вуха закохані і тренуються та займаються улюбленим видом спорту і різновидом японського бойового мистецтва, батьки, окрім всього, надають на різних рівнях посильну допомогу у його розвитку та розбудові, хоча відверто зізнаються, що найбільший їхній внесок у справу – це діти. Наш внесок найбільший – це діти, це спортсмени, які виховуються здорове тіло, здоровий дух, які виховують в собі мужність завдяки нашим тренерам, наставникам і представляють Україну на різних змаганнях, як тут, так і в перспективі от через два тижні на міжнародних змаганнях. От, а наш чоловіком внесок – це все, що ми можемо підтримати наших спортсменів, їхні виїзди, їхні нагороди, щоб їм було приємно отримувати свої результати. Один з тих, хто здобув максимально можливий такий у Дніпрі, став володар чорного пояса, перший дан, кандидат у майстри спорту України з Харкова Даніл Таран, який виграв не тільки звітний окремо взятий бій, але і завоював золоту медаль турніру Кубка України. Це був тяжкий бій, але я зміг перемогти. Окрім Даніїла, зрештою, як і родини Тищенко-Юшкевич, так і загалом команди Києва, на татамі великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста у композиціях ката та сутичках Комітет Кубка України продемонструвати свою майстерність і завоювати медалі приїхали понад 400 учасників різних вікових категорій з 12 регіонів держави, які разом з організаторами створили справжній яскравий фестиваль «Кіокушин карате» у Дніпрі. Я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що є в нас змога проводити такі заходи, спортсмени можуть виступати на змаганнях та тренуватися. Кращого заходу, який би проходив в Україні по кіокушин карате,
такого рівня немає. Найкращі побажання турніру, найкращі побажання його керівнику, сенсею Зауру Мамедову, який все це зробив, створив і підтримує. Після того, як на початку урочистої церемонії відкриття турніру усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових та цивільних, які загинули внаслідок війни, а під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн, очільник Національної федерації кіокушин карате стисло привітав зібрання, після чого він вшанував відзнаками Міністерства молоді та спорту України Андрія Гавриша з Федерації Дніпра та старійшину тренерського корпусу області Олександра Солдатова. Віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник подібних Дніпропетровської обласної та міської громадських організацій Заур Мамедов за дорученням Токійського центрального офісу Міжнародної федерації вручив чорний пояс третій дан керівнику Кам'янського спортивного клубу «Бусікан» Роману Каширі. Далі подяки з його рук за підтримку і допомогу у роботі отримали партнерка федерації Христина Юшкевич, директор водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради Валерій Шило і начальник її управління спорту Департаменту гуманітарної політики Олександр Осипов. Подякувати департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Цей захід ми разом спланували і ми його здійснили. Без підтримки департаменту цей захід просто неможливо було провести. Дуже потужні змагання по організації, дуже крутезні подарунки від федерації і управління спорту. Я вважаю, що всі будуть задоволені цими змаганнями, тому що від спорту це дуже потужно розвивається в нашому місті. Всім бажаю успіхів та перемог. У загальнокомандному заліку таку святкували господарі збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 33 золоті медалі, 38 срібних та 43 бронзових. На другому місці розташувалася Миколаївська, на третьому – Одеська. Серед представників нашого регіону в особистому заліку чемпіонами стали Азіза Носенко, Єлизавета Міщуренко, Анастасія Федорчук, Дмитро Онопрієнко, Влада Міщенко, Володимир Єжелів, Єгор Кашира, Марія Васецька, Христина Носенко, Богдан Мартем'янов, Гліб Аратовський, Анна Протасюк та інші. Ці змагання останні перед Кубком Європи, на котрий наша команда збірної України буде представлена в кількості понад 100 спортсменів. І більша частина збірної команди України – це саме спортсмени Дніпропетровщини та міста Дніпра. Я вважаю, що в нас є всі шанси зайняти перше чи друге командне місце на Кубку Європи. Нам залишається тільки побажати успіху каратекам на континентальних змаганнях, звідки ми їх очікуємо, з купою нагород і здобутків. Втім, то вже інша історія і про неї згодом. Майже 500 учасників, які представляють спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву, дитячо-юнацькі спортивні школи, Дніпровський фаховий коледж спорту, школу вищої спортивної майстерності, спортивні клуби, фітнес-центри та виступають індивідуально, вийшли на старт осіннього особистого чемпіонату Дніпра з плавання, який відбувається відразу на двох локаціях – Малеча, басейн при Дніпровської державної академії будівництва і архітектури та палац водних видів спорту «Метеор». Всі нагороди вони розіграють на 16 дистанціях. Серед них і учасник Олімпіади у Парижі Олександр Жолтиков, який, щоправда, у власне задоволення пливе нетрадиційні для себе дисципліни «Брас», «Дельфін», «Вільний стиль». Хоча, як відомо, він спеціалізується у плаванні на спині. Повна релаксація була на протязі місяцю, це до вересня. А вже після вересня я почав плавати, тренуватись, але в своєму режимі, як мені захочеться. Тобто це два тренування на день, але які я захочу. В мене зараз тренер сказав мені, що я можу ще цей місяць робити, що я хочу, і плавати що завгодно взагалі. Більш детально про чемпіонат у випуску новин спорту «Дніпро ТВ» у найближчу п'ятницю, 11 жовтня. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.